Крила. Пошла! І 350 фотографій потім вибирає, яка краща, а ніякої кращої нема. Бо все тут, сука, закрито морду, блядка. Закрито. Ну нащо цього? Ну я не, ну менше з тим, добре, приїхали. Ось мені не подобається. Ти, дві дівчинки сидять, коротше, в контактах, вибирають друзів. Це мені не подобається. А ти повністю в школі такий лопухом, бо додам його, попремся, да? Ну до чого це? Ну що, він в школі був лопухом, зараз він вже не лопух. Зараз реальний пацан, ну що, лопух. Ти подивись на себе, ти задротка в контакті, подивись, подумай про себе. Додала ти друзів. Пододавала друзів, однокласників в неї. Однокласників, коротше, стільки ж, я не знаю, її, напевно, там лишали на 350 класів назад, бо в неї 700 однокласників. Я маю 700 однокласників. Скільки тебе однокласників? 700. А що таке? Ні, нічого, ти що, в Китаї вчилась? Ні, у нас була маленька школа, дуже маленька. В нашу школу поміщалося всього-навсього 328 тисяч людей. Ну і це попри те, що в нашій школі ще викладачів було 780. І директорів десь. Ну я не пам'ятаю точно всіх, але десь коло 40 директорів було школи. А школа ваша де? Та ми на Сільмаші вчилися. А що ви там робили? Ти желізо крали, так? Да? Ну це суто по бажанню трудовика нашого було. Ми там желізо крали, так? Да? Ну до чого це таке? Ну я не можу поняти, нащо 700 однокласників. Це не буває в житті. 16 років дівчинці. І це не оголошення, це призив до того, що перестаньте писати в контактах тупість. 16 років дівчинці. Батьки. Нема. Діти. 16 років у дівчинки є діти. Заходиш, дивишся, а дітям вже по 18 не. Як? Пояснюю. Народився пацан. А мама ще моя не родилась ще рівно 2 роки і 1 година. Все. Все, він з того моменту не росте, чекає, поки мама виросте, все. Тут бац. 2 роки йому виповнюється. Ху-ху, мама родилася! Ні, минутку. Все, родилася, все, йдемо бухати, все, в нього мама родилася, все, вона в контактах ще не зареєструвалася, але вона вже в нього є! Все, це саме круть, це саме фішка. Далі переходимо до того, пишуть, де є там місце служби, де проходив службу в армії, так? Да? Я знаю, як розрізнити того, хто служив і хто не служив. Хто служив, пише дійсно, я служив там. Там до Десна, все, я служив в Десні. А той, хто не служив, запам'ятайте, в нього там таке пише. Я служив у підводній лодці в степах України. Виникає питання, де ця підводна лодка? Де є степи в Україні? Бо їх реально вже немає, там де колись були степи, зараз вже. О, такі великі 20-поверхові будинки замість тих степів. І друге ще, що пишуть, я і мій кум Йора. Ми служили на призові. Де призов? Призов на воєнкоматі. Ви служили, що? Служили перед воєнкоматом. Ви стояли рік перед воєнкоматом. Все. Не стояли. Ми стоїмо, ми служимо. Все. Під брамою. Там продають ці. Відкрилось там якраз недавно шаурма. Все, вони в шаурмі служать. Все. Служащі в шаурмі. Познай з рівень кожен день. Не відслужили. Все. Так в церкві служба. Все. Ми відслужили. Все. Ми пішли. Так? Що? Ну як це має виглядати? Ну, забудемо це. Давайте перейдемо до повідомлень. Я вас прошу, я не то, що прошу, я вас благаю не писати тупість в повідомленнях. Не пишіть, ну не пишіть цю тавтологію, не скорочуйте слова, бо це реально тупо. Коли пишуть прів, що роб? Ну що це може означати? Що прів? Хто такий роб? Я не знаю, хто вони. Я з ними не знайомий, я реально не знаю. Не пишіть мені таке більше. Пишіть мені, привіт, що робиш? Прів, що роб? Додай до слова прів букву ви і будеш знати, що я роблю. Я упрів, коли читав це твоє повідомлення, да? Чи ні, я маю відписати, а я не курю, що? Да? У мене кокс закінчився, я вже не прив і не роблю ніфіга, все. Все, з мене вже стало на сьогодні. Ну, я знаю, додатки, це саме фіня. Знаєте, через додатки посварилася дуже велика кількість закоханих людей. І знаєте, через що? Суто через те, що... Алло? Ти знаєш, що ти сьогодні зробив? Ні, не знаю. Ти в мене вкрав яблуко, я тебе ще не люблю, пішов ти геть, все, не копай більше на моїх грядках! Ну до чого це? Ну що ти за псих? Я не розумію, ну нащо цього? Просто це тупість, це тупість. Не пишіть більше таке, не робіть більше таке. Взагалі, я не знаю, вам навіть тяжко піти всю їду приготувати. Та що приготувати, вам її принести у свою кімнату тяжко. Відключіться від інтернету, саме найздоровіша нація. Прошу. Тому від цієї маленької... Такої
картини, ми перенесемося на мініатюри. Це наша, от я запрошую двох своїх друзів, Міша та Андрій. Будь ласка, покажіть нам випадок на воєнкоматі. А я так. Пам-парам-пам-пам-пам-пам, пам-парам-пам-пам-пам-пам, раз, два, слава Україні! Героям слава! Що, кусати прийшов мене, га? Думаєш, відкосиш мене? Ні, не хочу кусати, служити хочу. Ну і не думай на сопляк, га? Зараз гроші мені пропонувати будеш, не? Ні, служити хочу, я 50 разів віджимаюсь. Що, псих, не? А ну справку від психолога показує. Здоровий, кажу, служити хочу. Ні, ти мені, скажи, ти наркоман? Ні, здоровий, служити хочу я все-таки. Нащо на тобі служити? Я хочу віддати борг батьківщині. Та ти мені віддай, я якось там передам. Ні, я хочу, щоб на вокзал, відразу на потяг. І пам-парам-пам-пам-пам, пам-парам-пам-пам, раз, два, і поїхав. Ти що, реально на обкурився, прийшов тут мені дурачка валяти на? Ні, я хочу в армію. Ні, там такі, як ти, не потрібні. Ти будь тут таких, як ти, тупих здорових качків потрібні. Хочу в армію служити. Буду кашу їсти. Ну, а наука? Ще вивчусь. А дівчина? Немає. Ти гей? Ні. Сектант? Ні. Гроші винен? Ні. Так. Ну, це делікатне питання. Ну, добре. Ну, може, підеш тоді в сухопутні війська. Все, підеш в сухопутні війська. Доженуть. В льотні війська, підеш... Зіб'ють. Ну, блін. В танкові підеш. О, блін, рік в танку просидиш, мазуту понюхаєш, блін. Все, а там, блін, далі сам випручуся. Трошу, це була сценка наших двох. Тому, Міша, я прошу тебе залишитися для нашої другої мініатюри. Я візьму реквізити. Тому поїхали! Да, давай! Таксі, бля! Таксі, бля! Таксі, бля! Все нормально! Все таксі! Таксі, бля! Кепа! Радіо Шансон! Таксі! А, снайпер пішла! Ну, сідай, недорого поїдем. Ще Полівськ. Давай, сідай, поки ніхто не бачу. Давай, сідай. Давячи обліде. О, молодець. Правильно. Безпека пасажирів перш за все. Ну що, готовий до поїздки, так? Я радіо виключу, не проти, так? Давайте, виключайте. Слухай, а ти чим займаєшся? Навіщо ви питаєте? Та просто не часто зустрінеш людину. Яка вийде автостанція і до Шепарівці за 800 гривень піде. От погодка сьогодні хороша. Таку би кожен день погоду. Правда? Ну кажи правда. Да, правда. Да, правда. Ей, дощ іде. Ти плащ маєш? Ні, навіщо? А, пригодиться. Якась інтересна у вас машина. Замість вікон пакети чорні висять. Не домахуйся, пригнися, пост приїжджай. Все, приїхали, вставай. Інтересна все-таки у вас машина. Замість ковриків тазик. А вода дощова, куди має збиратися? Як ти думаєш? А руки десь треба мити, правда не? А навіщо так багато? Пригодиться. Слухай, чим кажеш займаєшся на? Та я золото на роднику купаю, от додому їду. Через ліс поїдем. Зріжем. Не проти? Звісно. Подайте мені, будь ласка, у бардачку рукавиці. А тут лише не вірш. Нічого, давай, підійдуть.
Відлітаєш, відлітай, через небо протягни мені доріжку. То лед давно ходив, а? Ні. Ні, я то думаю, що то воняє так чик. А ви знаєте, де можна золото здати? Алло, Ваван, чуєш, тут мені треба рижа піхати. Та мені небагато, багато, 15 кілограм. Оце сьогодні діньок, да? Оце діньок. От пред, ага, пред. Ну все, приїхали. Колесо пробив. Хто? Хто-хто? Ліс. Заповітно тут. Тишина. Дівчина тут того літа пропала. Подивись під козирком. Гарно. А це хто з неї? Не знаю. Напевно, чоловік. Ну ладно, вилізай. Яму треба купати. Навіщо? Подивитись, що з колесом. Давай, вилізай. Ну а, короче, на той лопату. Копай. А я подивлюсь, що нема нікого тут. Во-во-во-во-во. Правіше бери, тут зайнято. Може, дай сумочку потримай, а? Ні, мені так зручніше. А, ну так. Давай, копай. Я коли на родніку працював, у нас два чоловік було. Дружили всі. Посварили нас. Так я однією цією рукою 19 ямок викопав. Да. Земля тут м'якенька, не то що там. Я пух. Не буде народ. Твоя тачка скільки коштує? На навіщо? Що вам? Ні, так, просто питаю. А це механіка чи автомат? Механіка. А в мене автомат. Я завжди з собою пускаю. А карту маєш? Навіщо? Ну як я без тебе звідси вибрати? Це не пам'ятаю. Зараз мініатюра в комп'ютерному клубі. Всі знають, що коли в комп'ютерному клубі багато людей є, один сидить грає, а навколо нього толпа сидить, стоїть і підказуємо. Розказуємо, як буде правильно грати. Я поїхав. Трошки сюди, посунься. Сюди, посунься. І так рисуй. Ну, Малина! Ти що? Та ж тако, дивися, ти покажу, ну, отако клацаєш, ну, ти Вася, ну, Малиїв, ну! Ну, хто? Ну, що ти подиви, ти подиви! Ну, хто вообще? Ну, ломак! Опухали ломак, да! Хто тобі взагалі? Як ти пустили грати в Counter-Strike? Взагалі, хто ти пустив в комп'ютерний клуб, чуєш? Хто ти за комп посадив? Ти хто взагалі такий, чуєш? Я взагалі-то адмін! Компи заказати будем? Ладно, друга наша мініатюрка, це буде, це геймери, як геймери, коротше, грають в ігри. Блін, ти ж пацани, ну так тобі братру крісло поставлене. Ладно, пройдемо це по мініатюрках. Друга мініатюра буде, я забрав реквізит, який сюди чуть не сторону. А друга мініатюра, навіть не знаю, як її назвати, дівчинка. Коротше, жорстока дівчинка. Алі-ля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 . О, жабка. Ладно, ми показали, напевно, наші мініатюрки. Тепер перейдемо, напевно, до козиря програми, я думаю, да? До карапуль. Ви, Андрій,
Гітару. Інструмент. Інструмент. Я сяду з тої сторони. Я ж підійду трошки ближче. І що за чим? Погнали. Ми хочем текти в зеляні ліси, ми втомились від сільської болотної краси. А нас задолбали корови і свині. Ми хочемо дуже так селитись прямо в мені. А в нашій кімнаті там бахори файні. І дівчата бігають по поверсі встання. Як на парах сидимо, у нас мозги студені. А декан нам говорить, що ми повні олені. А ми олені, олені. Да, прикольно було. Давай розкажемо, як ти добрий, ти все добра душа, ти добра душа. Ти знаєш, Андрюха, як ти зробив мені побачення всліпу і сказав, що прийде богиня, королева красоти, така, короче, дівчинка, що я маю з них упасти на коліна і ноги її цілувати, а вийшло... Да, я розкажу, що слово вийшло. Якось мій друг один найближчий зробив побачення всліпу. А я вийшов до ресторану і зустрів дівчину ту. Там 120 на 120, це тільки голова. Одним оком це на мене, іншим оком десь туди. Оце біда, то в неї було, да? А я як тікав від неї, як я від неї тікав, чоловічий. Я газеткою тільки від неї прикривався, щоб вона мене не бачила. І все одно довго я від неї біг. Вона за мною бігла. Я, правда, не знав чого. Напевно, що може щось в газеті не дочитала. Ну, буває. А я, до речі, мене зараз як в армії грибуть. Я от пісеньку придумав, карапульку, і під воєнкоматом співав. Ну, давай, заспівай. Ну, давай, ти мені вчив. Ще так далеко до весни, до призову. Не брийте на лисо, батьки, я вам не ворог. Ні. Ще так не скоро попрощаюсь я з волоссям. Чи може хтось, але не я. Тепер відкосить. Так, давай про ту ж саму дівчину, поки ти був в армії, що з нею було? Вона не вийшла заміж за голову колоспа. Вона не вийшла заміж за голову сільради. Її не хотів навіть п'яний тракторист Василько. Бо вона дома вже власали, забивала його молоком, заїдавши квашеним майорком. В туалеті була. Давай следующая нас. Наступна. Ах, знаєш, в тебе тільки так гарно, красиво, солідно, виходить, пародірувати. Да. Голос Віктора Федоровича. Да. Не, ну що я ж раз можу тобі сказати? Економіка в А я зараз, давай я буду не трогати ці загальнополітичні теми. Я зараз лише одно скажу, як піднімалася, та як піднімалася, чим заробляла на життя до того, як пробилася в шоу-бізнес співачка та виконавиця своїх пісень. Любить вона співати дуже, вміє, головне, співати дуже. Як її ж там, блін, звали? Ну вона, ну, хороша така, ну, сосна, ні, береза. А, йолка, точно, йолка, ну, а ну. А давай, Федорович. Завтра в 7.20 я буду в Борисполі сидіти у автобусі і думати про ови, щоб ворка мені зійшла і капуста не підвела. Ну і мандибурка, а там іще і трохи кибаса. А це знаєш це? Фрістайл, це була така штука. Далі. Коротше, як ми
заказали проститутку і що з того вийшло. Да, ти помниш той випадок, так? Давай. Я зняв собі повію на 3 години, окей! Вона представилась мені як Поліна. Лишняла вона труси до коліна. І що? І в неї між ногами висить дубина. І я кажу їй, алрайт, Поліна. Не бувають дівчатки такого, я ніколи ж не бачу. Що за дубіна? Давай. Знаєш як добре віддавати борги вчасно? Бо коли не віддаєш вчасно борги, біда та страшна. Що може бути, коли не віддаєш борги? Як думаєш, що може бути? Я знаю. Ой, спички мої дрова, овочень хорошо. Так зорю сусі пашова, не віддав бабло. Ну що ж, знаєш, ти до хіра говориш, скажу я на цей раз, щоб знав щось сказати. Тут мій текст, Макс. Ну так, тут твій текст, скажи, може скажи те, я на другий раз тебе думаю. Коротше, не за жирно, чувак. Що це було? Свідетель. Да? Ну, у мене по поводу того, як він останній раз, який він місце чухав, я карапулька є. А помниш, Новий рік справляли, і якомусь пацану в мандаринку пургену підмішали. А я й не знав, що пурген був такий жорстокий, і в туалеті я такий одинокий. А я не знав, один усрав, і все одно я тобі бажаю щастя. Нарешті мені це напасть. Ще вечір йде, тебе ще пре. Отак. На. Да. Давай, ну, тепер я скажу я. Ну, пробуй. Можливо. Та можливо. Все буває в житті вперше, як то кажуть, так? Слухай, дивишся серіал «Папіни дочки»? Я? Ну подивись на мене і задумайся, міг я дивитися серіал «Папіни дочки»? Звісно, що дивився. Ну так, я знаю. Так от, головний герой серіалу «Папіни дочки», типу сам папа. Сам папа? Сам папа! Сам папа! О, це круто! Сам папа з червоною шапочкою, так? Сам папа! Я не знаю, яка в нього шапочка, ну то реально чудак прогресуючий. Так от. А я дивився просто порно папі, не дочки. Давай, розказуй. Ну так от, що з Сергієм Сироєм? Головним героєм серіалу «Папі, не дочки» через 2 роки. Так мало? Мало, став. Давай. Хоч і він не старий, але вже не здалий. Він не грає в кіно, балей не дали. В чому причина така на цей простий двоядочки? Він бухає щодня і в ньому відмалили бачки. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. А він тусить коло точки. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Він випив пива 3 бочки. Це дійсно розрив мозку. Якраз оце з ним після 3 бочки. А тепер, ти футбол часто дивишся? Так, періодично, час від часу люблю прожати, знаєш. Ну раз на рік десь, напевно, так? Так, десь така. Ну бо в нас футбол такий, що раз на рік можна подивитися. І то тренувалку. Ну це коли ми тренували, ну останній раз, коротше, пам'ятаєш гру, грав Динамо Київ Рубін? Да, пам'ятаєш? Більше я добре це пам'ятаєш. Сплять замучені футболісти в буцах сплять. Просинайтеся, отако дебіло, отако. Треба грати. Копати м'яч треба, що ви? Навіть Сьомін з матюками, другий тайм не спить із вами. Що це за гавно? Це останній матч Сьомін не був. Київське Динамо! Слухай, я знаю, що ти що подумав. Я собі подумав, що Київське Динамо можна теж сміло внести до ряду матів. Ну ти, Київське Динамо, звучить?
Ти калістрат, замість слова калістрат, може кожен. Ти київське Динамо просто, все. І все лаконічно, і все нормально. Це українська збірна, так більше підходить. Це дві ноги, типу українська збірна. Ну ладно, добре, давай. Пристав слідуще караполі. Я знаю, що ти любиш грати в гру Сакріт. Я знаю це. Я знаю про цю твою потаємну. Одні дивляться порно, а ти граєш у Сакріт. І таке буває в нашому світі. А наступна карапуля про геймерів і інших прихожанів. Інших прихожанів. Грилінейся мені. Грилінейку скачати. Хабе. Ти нічого в лів. Давай. Сильно хочеться спати. Оба. Перестаньте малі. Оба. Грилінейку пропарте. Давай. І здавайте з крісел. Оба. Мені городи копати. Опа-па-па. Улінечно. Не рубайтеся, діти. Будуть очі червоні. Будуть трупи боліти. Так. Пошла іскрина. Нашла коса камінна. Отак. Ну давай другу, я думаю, що... Знаєш, я недавно, коротше, йду по Коломиї, дивлюся, де афроамериканець. Прикинь? Да. А недавно йду по Коломиї, дивлюся, де китайці. І тому давай розкажемо про тяжку долю китайців в Україні. Вони багато чого не розуміють, не розрізняють речі їх деякі. Смішні. Твої очі є вузькі, твої руки у гімні. Друже, це не рис, це опариші. Ну, зря його завели на м'ясокомбінат ми. Ну, то ж ми показали другого, де. Він каже, де рис росте? На м'ясокомбінаті, все, там, де коров скидають. Добре, давай. Слідуючо, ти пристав, бо я встидно мені після того останнього случаю встидно представляти, дуже встидно після того, як ми... Так, до речі, наступна карапуля про... Буковель? Ага, точно. Наступна карапуля про наш з Антоном. Дуже красивий, хороший відпочинок в Буковелі. Да. Бо це Буковелі, за великі купюри поміняли повій на коня дяді Юри. Сіли ми на коня всі гуртом. Я сиджу на коні. Світятеля жертв. Два слова про наших операторів. Їх нема. Слухай, а давай, раз, коротше, мені знайомі мої дівчата розказали одну історію, як вони на свій дівічник запросили стріптізера. Да. Я тобі розказую цю історію, пам'ятаєш? Юра, пробач, Юра, не йди, ми хочемо пожати з ними ще раз труси. Так, а в нас карапуля, а тепер карапуля присвячується всім барменам сектору. Так? Давай. А в таверні тихо плаче бармен, в ньому недостачі штуки три. Бо не треба було на халяву наливати чорнам коньяки. Отак, запам'ятайте собі. А зараз трішечки реклами. ГМО, жрує вечір на сніданок ГМО. Хімія, ГМО. Хімія, міна. Ось така. Давай. А тепер, знаєш, недавно йду, говорю в телефону. У мене класний стартовий пакет, про який ми зараз заспіваємо, зробимо рекламу, а я чуть його піарну, можна? Я такий йду, говорю, а звідти? Ай! У мене лайф!
Поїхали. Майже. Горить покриття нема. І лізе на слупа один мужик. У нього лайф і він лазити прик. Ну майже. Почти що заспівав. Ну як почти що? Почти село згоріло, поки ми співали. Давай далі. Клубна. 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 А далі клубна карапує. Движня Манкарева із Кураю. Хе-хе, движня Манкарева забирай. А я сьогодні вдома. Я Лука ПЗ. Нема на чим радитись, це, до речі, випадок такий серйозний, жалко. Жалко, ми тоді двоє в КПЗ після Рево сиділи з гітарою. Вона стояла збоку, не давала нам рати, замалював нас. Ну і на кінець рупанемо. А за нами плаче Рим, і Париж без нас скучає. Тут Антоха і Андрій, карапурі для вас співають. Яка туфта. Для вас співає туфта. Yes. Я думаю, самі найкращі гумористи це ті, що вміють бачитись над собою. Правда, сонечко? Кресло мілося. Тряпка тут сидять два пацана. Один мудрий на гітарі, інший грає дурачка. Але давай так от. Типа, біла-біла-біла-біла стінка. Біла-біла-біла-біла-біла тряпка тут сидять два пацана. Я один-один-один грає на гітарі, ти другий грає дурачка. Я давай так. Біла-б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 іла-
другий грає дурака. О-о-о.